Зареєструвати народження дитини зараз можна у будь-якому відділі ДРАЦУ. Раніше ця процедура здійснювалася за місцем реєстрації батьків. Вимушено переміщеним жінкам, які народили дитину в іншому місці, достатньо звернутися до найближчого ДРАЦУ з паспортом і медичним свідоцтвом про народження за формою 103. Документ про шлюб подавати не обов'язково. До 24 лютого формували актові записи, здійснювали реєстрацію народження дитини на підставі медичного висновку електронного, яке формувалося медичними установами, і пред'являли громадяни для реєстрації саме цей висновок. Зараз підставою для реєстрації є медичне свідоцтво про народження.